Ада Роговцева розказала про свою Лесю Українку, про те, як вперше почула її вірш від мами і як не перестає вивчати її творчість і досі. І процес цей нескінченний. Те, що вона зробила, ми до цього часу ще не можемо розібрати, розгадати, полюбити і віддати ще людям свою радість пізнавання. Всі її драматичні поеми, це неможливо їх розшифрувати. Це Леся, це геній, а генію не можна упіймати. Леся Українка з дитинства мала важку хворобу, і якби не це, могла б стати видатною піаністкою або художницею. Вона була генієм з непростою долею, але стійким характером. В її поетичних творах майже скрізь сум, відчай, неспроможність поряд з таким стійким бійцем. Тому що так воно було в її житті. І через все піднявшись, вона лишила незбагненний нам дар. Зібрання починається з вірша «Надія», який Леся Українка написала в 9-річному віці. Саме з нього почалась її творчість. Нове урочисте видання, надруковане на замовлення Дніпропетровської облдержадміністрації, присвячене 150-річчю від дня народження Лесі Українки та 30-річчю незалежності нашої держави. Її презентували в рамках музично-театрального фестивалю «Перехрестя епох», який також присвячений Лесі Українки. Нам прилітає внучата племенниця Лесі Українки, Аріадна Бартай, яка привезе з собою рукописи Лесі Українки, які ще не були у нас в країні. Це теж такий фактор. Факт дуже цікавий. Презентація збірки віршів Лесі Українки перетворилася на творчу зустріч і частково на майстер-клас. Безцінні поради від Ади Роговцевої отримали студенти театрального коледжу. Фантазія – це піднесення до неймовірної радості, але не до радості, а до радості, до суму, а не сум і радість, не життя, на все життя, це треба зрозуміти. Видання Леся Українка «Лісова пісня», надруковане невеличким тиражем. Однією з перших, хто отримав збірку у подарунок, стала Ада Роговцева. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу. Мене звати Олена Петриченкова, я дуже вдячна вам за те, що ви подивились цей матеріал. Ми також присутні у Facebook, Instagram та Telegram. Пишіть нам, задавайте питання та залишайте свої коментарі. Ми все бачимо і обов'язково відповідаємо.